Це один із дитсадків Маріуполя. В кімнатах не дуже тепло, та вихователі роблять усе, аби малеча не змерзла. Ну, батареї ще холодні, ми очікуємо на опалення, але ми все зробили для утеплення, прокліли всі вікна. На стовпчику плюс 21, а допустима температура в групах мінімум 19 градусів. Тож у санітарні норми вкладаються, кажуть у закладі. Аби дітям було тепло, просять батьків одягнути зайву ковтинку чи жилет. Дітей одягаємо трохи тепліше, щоб було зручніше і дітям. Ми не скажемо, що дуже тепло, але температурний режим він не нарушається. Якщо на дворі буде критична температура, то ми думаємо, що ми поставимо обогрівачі для того, щоб дітям було комфортно, затишно та тепло в групах. Пані Ірина мешкає у багатоповерхівці, що по сусідству з дошкільним закладом. Каже, їй ліпше, щоб опалення вімкнули якомога пізніше, бо краще трохи потерпіти та зекономити. Верхні етажі – тепло, нижні – холодно. Отопительний сезон, звісно, хочеться немножечко, щоб відвинувся подольше, тому що оплата, самі розумієте, немножко дороговато виходить. Тепловики запевняють, опалення готові дати хоч сьогодні, та чекають, коли середньодобова температура сягне 8 градусів. За прогнозами, у Маріуполі така погода буде наприкінці жовтня. Запустити завчасно можуть лише автономні котельні. Та й то, коли отримають заяву та перевірять, що, наприклад, у садку температура менша за санітарні норми. Ми готові подати зараз тепло на об'єкти соціального значення, тобто школи, садики, лікарні, де ці соціальні об'єкти оборудовані індивідуальними котельнями. На інших об'єктах тепло буде подано разом з подачею жителями. А ось на гарячу воду у квартирах людям варто чекати через 3-5 днів після того, як увімкнуть опалення, попередив керівник Маріуполь теплемережі. Максим Чумак, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».